Дай Боже здоровечко, шановне панство, дорога родина, мене звати Хас. Вітаю всіх глядачів ютуб-каналу «Музичні новини» з Романом Бутурлакіним. На свою днюху, 13 січня, я випустив новий альбом під назвою «0322». Тож, ти вже можеш його послухати на всіх музичних платформах. Завантажуй, ну і ділися своїми враженнями. 0322 – це старий код міста Львова, де я прожив більшу частину свого життя. Почав писати цей альбом я ще в 2021 році, але самі розуміємо, що 22-й вніс свої корективи. І як би там не було, вважаю дуже символічним те, що рідний дім і рідне місто надихає, додає сил і нагадує про глибоке коріння, яке підсилює і яке додає кожному з нас віри як мінімум в краще майбутнє, ну а як максимум перемоги, як особистої, так і для нашої країни. Та якби ви часом запиталися мене, яку пісню я для себе вважаю особливою з цього альбому, то це точно наша спільна пісня зі співачкою схожою, яка називається «Не продам». Бо кожен з нас змінився за цей рік. Кожен з нас зрозумів ціну власного життя, ціну власного дому, ціну життя наших близьких. Є речі, які не продаються. Про це ця пісня. Крім того всього, є вже прекрасна можливість і нагода переглянути кліп, який ми відзняли на цю пісню. Тому всіх запрошую до перегляду. Ти робиш крок вперед, по факту два назад. Ніщо не буде вже ріднішим, як той яблуневий сад. І ті стежки, якими бігав, і та краса дівчат. Чим довша твоя дорога, тим більше ти бачиш втрат.